Діяти швидко і злагоджено. Головне правило будь-якого бою. Навіть коли виходить з ладу техніка, не можна гаяти ні хвилини. Ремрота для озброєння бригади, як медики для особового складу. Врятувавши одну одиницю техніки, можна зберегти життя багатьох наших воїнів та зробити з поганих росіян в хороших. Їх називають тиловиками, проте воєнні ремонтники далеко не завжди працюють у тилу. Адже їхня допомога може знадобитися просто тут і зараз, за будь-якої погоди, будь-якої інтенсивності бою. Це одна із ключових підрозділів в військах. Чому? Тому що техніка у нас застаріла і вона дуже часто виходить з ладу. Ось ви самі бачите, ззаді за мною стоїть технік. Ну, виходить вона з ладу, потрібно її ремонтувати. По мірі можливості надаємо допомогу в ремонті. Якщо поломка не важка, відремонтувати бойову машину можна просто на місці. Коли броня отримує більш потужні пошкодження, треба вести техніку в тил. Двигун підпалили чи там десь підбили. Таке, що не можна його на ходу підремонтувати, то це вже складне, це вже тягнеться на місце ремонту. А таке там десь там патрубки, там води долити, масло поміняти, то і все, і там фільтра замінити, то ми все робимо по мірах можливості десь так в дорозі. Щоб нас не спалили, то ховаємося в посадках і в лісополосах і так ремонтуємо. Також, як і будь-яка машина, броньована техніка потребує регулярного догляду, який важко проводити, коли обстріли майже не припиняються. Поки стріляє, чистити не буду. Але треба змащувати, ремонтувати, бо нагари йдуть, клинить у самий потрібний момент, коли не сподіваєш. Ярослав вже й не порахує, скільки машин відремонтував. Втім, добре розуміє, кожна відновлена машина – це чиєсь врятоване життя. Поки вона працює, зберігається життя людей. Якщо вона вийшла з ладу, люди гинуть. Наші побратими, хлопці гинуть. Військові ремонтники, як ніхто, знають ціну часу, а тому кожну машину намагаються врятувати якнайшвидше і якнайякісніше. З вірою в перемогу, Ніна Коломієць, Валерія Подкіч, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».